Бензиновий генератор Lycan Wild LC7500G виготовлений на заводі Bizon. Забезпечує безперервне живлення в будь-яких ситуаціях. Генератор однофазний, номінальна напруга 230 вольт, номінальна потужність 2,8 кВт, максимальна потужність 3 кВт. Регулятор напруги АВР забезпечує стабільність та захист вашого обладнання. Декілька варіантів запуску задовольнять будь-кого. Ручний старт, електростарт ключем і короночка – запуск з брелока. Мідна обмотка альтернатора гарантує ефективну передачу енергії та тривалий строк служби. Вага 54 кг. Завдяки колесам ви її не відчуватимете. Lycan Wild LC7500G гарантує вашому життю та бізнесу надійне електроживлення. Оберіть надійність. Обирайте Lycan Wild LC7500G від Bizon.